Я так само, як і ви, сьогодні їхав банально до метро, розраховуючи щось придбати, а зіткнувся з тим, що тут відкрився новесенький сервісний центр. Хочу сказати, що вже це наш не перший кейс такого вдалого державно-приватного партнерства, коли ми маємо можливість зекономити суттєвим чином гроші для держави і при цьому створюючи і запроваджуючи той якісний державний сервіс, який, власне, ми наразі масштабуємо, створюємо на території наших сервісних центрів. Сервісний центр в метро, він матиме можливість обслуговувати і приймати громадян за принципом екстериторіальності з будь-якого куточку України, але зрозуміло, що найзручніше тут це мешканцям Оболонського та Деснянського районів. Це великі райони міста Києва. Власне, навантаження постійно було або на лівий берег їхали кудись далеко, там майже на Туполєво, і це створювало певні незручності до громадян, або їхали там на Братиславську вулицю, там, де наш ще старе МРЕО, недореформований сервісний центр. Знову ж таки, ми бачимо всі ті зрозумілі і вже привабливі, і вже, напевно, речі, які стали для нас стандартом, це прозорий офіс, абсолютно ніяких кабінетів зачинених, навіть кабінет, який ви бачите, умовний кабінет керівника, він акваріумного типу, повністю прозорий, можна зайти, завітатися, задати питання, поскаржитися або зробити зауваження. У нас в центрі знаходиться куточок, де наразі за моєю спиною бавляться дітки. І ми створюємо подібні кіцьконе у кожному сервісному центрі, аби батьки могли з собою також залучати дітей і їм було чим зайнятися. Громадян залюбки будуть обслуговувати щодня 13 адміністраторів, які приймають документи і займаються реєстрацією, перереєстрацією та видачами довідок про відсутність судимості, а також ще два спеціалісти, які займаються власне замінами водійських посвідчень. Серед цікавинок, які вже, напевне, лунають десь трошки більше тижня по всій Україні, які ми запровадили з таких ноу-хау соціального компоненту, це, власне, букросінг. Це, знову ж таки, можливість і нагода до нас завітати. Більше того, скажу, ми маємо безліч громадян, які до нас навідуються просто в рамках букросінгу, обміняти книжку, взяти, почитати якусь нову якісну літературу. І це, знову ж таки, нагода для наших громадян ставати більш читаючою нацією. А наразі хочу нагадати, що до кінця року у нас дуже амбітні плани – це відкриття 50 сервісних центрів нового зразка. У нас заплановано вже на наступному тижні запровадження нових екзаменаційних білетів. І до кінця року ми обов'язково запустимо вже практичну фіксацію іспитів, як теоретичної частини, так і практичних іспитів на камери. Знову ж таки, будемо ліквідовувати всі ті корупційні компоненти, всі ті речі, на які постійно скаржилися громадяни, і вже треба буде забувати про якусь навіть теоретичну можливість придбати права, не маючи знань. Ми постійно запроваджуємо нові сервіси, нові електронні сервіси. У нас працює бездоганно реєстр зареєстрованих транспортних засобів фізичних та юридичних осіб, які наразі є відкритою інформацією, єдине, що він не надає персональних даних зі зрозумілих причин. Найближчим часом ми хочемо запровадити, також розширити цей перелік і нарешті створити український аналог CARFAX і CARCHECK, те, що є світовою практикою і зовсім зрозумілим інструментом власне для автомобілістів, це історія автомобіля. Ну і ще безліч сервісів, які будуть пов'язані як з лібералізацією і зі спрощенням отримання послуг, та й взагалі з дистанціюванням державного сервісу від громадян. Точніше, з одного боку, ми наближуємо послугу, тому що вона стає досить зручною і зрозумілою, а з іншого боку, громадянину вже не доведеться виходити з власної домівки або з офісу для отримання окремих послуг.